Загалом 11 разів протягом доби 1 серпня та в ніч проти 2 серпня армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську та Куцурубську громади. У Первомайську Миколаївської області рішенням сесії перейменували 31 вулицю. В одному з деокупованих сіл на півдні місцеві жительки готують їжу для підрозділів Збройних сил України. Щодня меню різне. Готові страви доставляють бійцям на позиції. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 1 та в ніч проти 2 серпня армія Російської Федерації 12 разів обстрілювала Очаківську та Куцурубську громади. Російські військові артилерію били по акваторії та узбережжю Очакова, поранених немає. Також з артилерійської зброї обстрілювали Куцурубську громаду, теж без поранених. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Депутати Первомайської міської ради під час сесії прийняли рішення про перейменування 31 вулиці та провулків. Старі топоніми, які є радянською спадщиною або належать до культури країни-агресорки, тепер матимуть інші назви. Про це йдеться на сайті Первомайської міської ради. Так, провулок Московський називатиметься провулком Бузьковий Гай. Провулок Сусаніна тепер носитиме ім'я української народної художниці Марії Приймаченко, а вулиця Кубанська стала Джерельною. З повним списком нових топонімів можна ознайомитись на сайті міської ради. Вулиця Миколаївська – будинок у власності ОСББ. Проєкт на капітальний ремонт покрівлі в Департамент житлово-комунального господарства по програмі співфінансування 10 на 90 подали у 2019 році. Йдеться про 10% грошей на ремонт від мешканців будинку і 90% від міста. По суті, просто частина програми розвитку, реформування та розвитку житлово-комунального господарства. Це просто один з заходів. Вона діє, як не дивно, хоч там і зараз діє воєнний стан. Але питання просто в тому, що більшість тих проєктів, які подавалися до початку повномасштабного вторгнення, на жаль, їх сьогоднішній день треба коригувати повністю і подавати наново. У липні 2023 року під час дощу з поривчастим вітром тут знесло частину даху. Заклеїло плюнкою, ви бачите. Іде дощ, набирається вода. Її треба ж туди прибрати, щоб вона ж не текла далі. Але ж якщо я відклею цю, опять мені треба буде клеїти. Так я взяла великий 10-кубовий шприц, і ото, бачите, дирку зробила. Забираю, беру відро, забираю воду оттуда, витягую. І опять оставляю цю пленку, тому що опять набирається вода. Був ураган, був шторм, позривало багато листів шиферу з даху. Почало і до цього було затикання в квартири. От, ну, тут ситуація просто була критична. Своїми силами, да, знайшли людей, заплатили їм за роботу. Шифер теж люди, хто з дачі привіз, який залишався у нас на даху з попередніх якихось ремонтів, ну, тобто своїми силами. Володимир Ніколайчук говорить, що внаслідок російської агресії пошкоджено 267 об'єктів, 222 з яких відремонтували. Будинки різних типів власності. Серед них є і будинки, які обслуговують керуючі компанії. Щодо капітальних ремонтів, так, будинки, які були пошкоджені внаслідок російської агресії, місто допомагає мешканцям, так, їх відновлюють. Поточним ремонтом ми справляємося самостійно з накопичень. У такий спосіб ремонтують м'яку покрівлю на проспекті Богоявленському в цій 9-поверхівці. Найрозповсюдженіша покрівля – це рубероїд м'яка і шифер. Рубероїд іде пряма покрівля, тобто її йде наклейка рубероїду, шиферна вона йде, загалом працюємо на мотузках, тому що це складність і більш така небезпечна іде робота. Тому вона трудозатратніша та ремонт триває довше, говорить Олександр. Пошкодження покрівлі бувають різного характеру, говорять в департаменті житлово-комунального господарства. Є ще дуже багато заявок, там, наприклад, пробило там отвір якимось там осколком від снаряду, або там один, два, три листа шифер з'їхали. В цих ситуаціях ми або співпрацюємо через видачу матеріалів з тими, хто обслуговує ці будинки, де поступила відповідна заявка,
або силами наших комунальних підприємств. Є обслуговуючий житловий фонд, є багатопрофільні підприємства. Ми їх залучаємо для виконання поточних ремонтів силами міста. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Діти називають їх мама Люба, мама Оля та Наталя. Готують різні страви для 80 людей двічі на день, розповідає Любов. Готуємо і борщ, і розсольник, і капусняк, і суп гороховий, суп квасоляний, суп гречаний, суп пшеничний, пшоняний, грибами, з фрикадельками. Коротше, ціле асортиментне. І тюфтєлі, і котлети, і одбивні, і по-флотськи, і каші. Ну, трошки поганенько вони їдять кашки, ну, а що ти зробиш? Це далеко не весь перелік страв, говорять жінки. Населений пункт був окупований російськими військами. Доводилось виїжджати в іншу область, рятувати онуків, розповідає Ольга. Після повернення жінка одразу долучилась до приготування їжі для військових. Хоч якась допомога для хлопця, оце саме основне. Якась допомога. Трошки хочеться допомогти теж. Чи можу, як кажу. Я взагалі сама руська. Я сама з Волгоградської області. Ну, я проти Росії. Хлопцям з вами дуже повезло. Бо що домашні, що з любові. Вчора наш комбат вернувся та казав, боже, які запахи, як я зіскучився. Цілу неділю його не було, він був на роботі на другій. То казав так, що як я соскучився за смаколиками. Готовністю та бажанням готувати для підрозділів жінки дуже допомогли, особливо на початку, коли Збройні Сили України тільки зайшли в населений пункт, говорить старшина Ігор. Дівчатки нас вручають, готові точно вкусно. А потім в ТВМ-ки воєнні насипаємо і передаємо. Ну, розвозимо там по місцях, де хлопці дислокуються. Дуже їм подобається. Бувають такі моменти, що не вистачає. Ну, так вкусно, що... Хочуть ще добавки, ну буває, що не вистачає. І пірашки випікають, і м'ясне дуже вкусне готують. Борщі. Всі борщі люблять борщ. Наш борщ люблять більше всього. Дякую. Хлопці, вони нас завжди хвалять. І ми стараємося. І ложимо їх в душу. Зараз буду плакати. Валентина Гурова, Суспільне новини. Лишатися не в дужках можна. Гастрольний тур з цією виставою Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша розпочав 1 серпня у Миколаєві. Директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун розповів кореспондентам Суспільного, що на виставу прийшли 125 глядачів. До цього рекордом для сцени на сцені було 100 глядачів. Актори розповіли історії про те, як вони та їх колеги жили і боролися у захопленому російськими військами Херсоні та як виїздили з-під окупації. Тетяна і Ангеліна – мати і донька, внутрішньо переміщені особи, виїхали до Миколаєва з міста Олешки на Херсонщині. Кажуть, що не могли пропустити виставу рідного театру. Це для мене попасти у театр – це якесь свято, тому я і прийшла на цю виставу. А ще я почула, що це Херсонський театр буде, що наш рідненький, на якому я виросла, діти мої виросли, вже онука моя сюди ходить, теж росте на спектаклях театру, то ну, я не могла пропустити цю подію. Це ніби такий шматочок рідного дому, шматочок нашої маленької батьківщини, але тут, в Миколаєві. Ми дуже раді, що можемо відвідати сьогодні цю виставу. Будемо дивитися. Думаю, що вистава викличе в нас сльози, тому що тема для нас актуальна, звісно. Жителька Миколаєва Ірина Матвієнко каже, що постійно стежить за репертуаром театрів міста і цікавиться виставами, що привозять до Миколаєва. Саме ця, тому що вона створена саме на реальних подіях мешканців Херсонщини. Тому що зараз це дуже болюча тема, яку необхідно освітлювати, щоб бачили всі, як це дійсно відбувалося. Це реальна документальна вистава, це реальні історії, там жодного слова немає вигаданого. Це реальні історії втікання від російських братів на вільну Україну. І те, що люди переживали під час цих втеч.
Режисер Євгеній Ресніченко говорить, що спочатку записали 9 годин інтерв'ю співробітників театру. Наразі вистава триває 1 годину 40 хвилин, але матеріал поступово додається. Все, що буде сьогодні розповідатися, це історія про травму, болючу травму, про пережитий або не до кінця пережитий стрес кожного з них, кожного драму. І для того, щоб це зібрати, ти маєш це вислухати, ти маєш це пропустити крізь себе, тому що по-іншому це не може бути. Їду до вас, цілую до скорого. Я дуже вдячний, що саме перший початок такого гастрольного туру відбувається в місті Миколаїв. Тут багато саме глядачів з Херсону. Я вдячний, що багато є творчих меморандумів, які ми підписали, так, і ще будуть спільні проекти, спільні постановки з цим чудовим колективом. До вас цілую до скорого. Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що Херсон – це моє місто. Чому я повинен їхати зі свого дому? Хай окупанти забираються геть, їх тут ніхто не чекав. Я не хотіла виїжджати з Херсону, це був мій внутрішній протест. Я не хотіла виїжджати з Херсону, в ньому я відчувала себе захищеною. Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що кожен куточок цього міста наповнений спогадами мого життя. Керівник Херсонського театру імені Куліша Олександр Книга говорить, що після Миколаєва протягом 2 тижнів виставу «Лишатися не в дужках можна» покажуть у Кропивницькому, Черкасах, Києві, Житомирі, Івано-Франківську, Львові та у рідному Херсоні. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Миколаївська спортсменка Анна Гунтар стала триразовою призеркою чемпіонату світу з пароплавання. З 31 липня по 6 серпня у Манчестері, Англія, триває чемпіонат світу з плавання серед людей з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями зору та розумового і фізичного розвитку. Україну представляє 41 спортсмен, Миколаївщину, Анна Гонтар, Сергій Паламарчук та Дмитро Василенко. У перший день змагань Анна Гонтар завоювала бронзову нагороду на дистанції 100 метрів на спині. Наступного дня отримала срібло на дистанції 100 метрів вільним стилем та бронзу за змішаною естафетою 4 на 50 метрів вільним стилем. Цей чемпіонат світу є одним з етапів у здобутті ліцензії на Паралімпіаду 2024. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі Віталій Кім. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.